Вітаю вас сьогодні у переддень свята Дня вчителя. Будемо, звичайно, спілкуватися із представниками цієї надзвичайно важливої та необхідної професії. Сьогодні у програмі у гостях Січка Вікторія Олександрівна, вчитель 1 А-класу в загальноосвітній школі номер 13, вищої категорії учитель-методист. І Карпенець Мар'яна Васильівна, вчитель 2-го інтелект-класу в тій самій школі, вища категорія старший вчитель. Ну, які цікаві класи. Вже у нас з'явилися і інтелект-клас, раніше було АБВ і досить. Я вас вітаю, звичайно, із святом. Дякую. Ну і сьогодні хочу, як будь-який, напевно, громадянин, дізнатися, чому ви обрали таку складну, але таку важливу професію. Ну, я можу почати. Давай. Через те, що з самого дитинства я мріяла стати вчителем. Дуже просто і легко. З самого дитинства мріяли? Так, це моя мрія була. І я дуже щаслива від того, що моя мрія здійснилася. Можливо, вас хтось на це надихнув? Можливо, в школі були якісь вчителі, так, з яких ви брали приклад? Так, так, дійсно. Страшенно подобались вчителі, які мене вчили в школі, з якими я працювала. Вони для нас були авторитетом. І не замислюючись, будучи дитиною, напевно, що тепер я це усвідомлюю. Відомлюю, що я хотіла їх наслідувати. І я рада, що дійсно моя мрія здійснилася, повторюю ще раз. Це дуже цікаво. Дивіться, ви обрали професію, я так розумію, вчителя початкових класів. Так. Чому ви не вибрали якийсь один предмет, можливо, який вам подобався найбільше в школі? Ну, можливо, із-за того, що вчитель початкових класів – це перший вчитель, який показує початковий шлях і дає первинні настанови дитині, які є фундаментом в житті дитини. І дитинка наслідує вчителя, і він для неї є авторитетом. То захотілося все ж таки залишити в душі кожного маленького школяра який слід. То, напевно, що із-за того і вчитель початкових класів. Це дуже цікаво і дуже, ну, мотивуюча така у вас була ідея в своєму житті. Вас змотивували, ви взяли з когось приклад і також хотіли стати прикладом. А яка причина у вас? Та сама, чесно кажучи, тому що так само. Я з дитинства мріяла, я виросла, у мене бабуся з дідусем працювали вчителями. Я якби виховувалася, дуже багато їхніх друзів всі працювали в освіті. Я з самого так само дитинства мріяла стати вчителем. Дуже цікаво, що ви так, ну, усвідомлено йшли до такої мети. Як ви гадаєте, всі вчителі повинні усвідомлювати це завчасно? Чи можна просто ось так після школи, можливо, піду вчителем? Це має бути поклик душі? Я так думаю, однозначно. Вдвоє скажу. Так, через те, що ми йдемо до маленьких діток, а особливо вчителі початкових класів. І дітки фальш відчувають. Угу. А як ви гадаєте, з якими дітками важче працювати? Ось з такими з меншими чи вже з дорослими і старших класів? Знаєте, тут таке запитання. Якщо вчитель би старшої школи сидів тут, він, напевно, сказав, що їм легше вже з дітками старших класів працювати. Так як ми працюємо в початковій, мені здається, що саме з початковими класами, з маленькими дітками, коли вони приходять, коли вони дивляться своїми оченятами на нас, коли вони ловлять кожне слово. Тому мені здається, що саме з малесенькими дітками. Зараз у ході розмови ми з вами будемо спілкуватися, я вам дам завдання, можливо, ось так, сьогодні я вам дам завдання. Хочу у кінці нашої розмови, щоб ви пригадали свої перші уроки у якості вчителя повноцінного, емоції і як це було. Запам'ятали завдання? Запам'ятали. Молодці. А зараз будемо з вами продовжувати далі. Нова українська школа. Звичайно, це величезна подія в історії України, і вона торкнулася не лише дітей, а й вчителів. Як змінилася ваша робота і місце вчителя в освіті взагалі? Дивіться, в новій українській школі тепер іде педагогіка партнерства. В центрі якої стоїть дитиноцентризм. Тобто тепер співпраця вчителів і батьків, вона рівносильна. Ну, що ми можемо сказати? Вчителю надано більше, можемо сказати, прав, більше свободи. Ми маємо право коригувати теми, ми маємо право збільшувати кількість годин.
нас забезпечили відповідною технікою, якої ніколи раніше, скільки років ми багато вже попрацювали. У нас от відколи пішла реформа і з'явилася нова українська школа, нам видали і ламінатори, і ксерокси, і телевізори, і, Марина Васильовна, допомагайте. Все вам видали. Все. Матеріальне забезпечення. Велике, ми дуже вдячні. І це набагато спрощує роботу, так? Звичайно, і покращує, і ми можемо вибрати багато інших форм і видів роботи. І діткам дуже подобається. Через міру подобається. Ну, я ще хотіла додати, що в нашій школі не тільки діє нова українська школа, а в нашій школі ще і діє проєкт «Інтелект України», в якому я працюю і дуже рада і горда з-за цього. Розкажіть детальніше, що це так, за проєкт. Якщо сказати, в чому плюси нової української школи, то напевно, що в тому, що батьки можуть обирати не тільки загальний стандарт отримання знань своїми дітками, а можуть ще вибирати ту навчальну програму, яка їм до вподоби. І от я маю щастя працювати за такою програмою. А що включає ця програма в себе? Що вона включає? Це дуже цікава, занадто цікава програма. Дуже багато різних форм і видів роботи ігрових. Але навчаючись і граючись, дітки отримують дуже хороший цінний матеріал, який подається з наукової точки зору, але настільки вікові особливості дитини враховано, що дітки його сприймають. Він перекладається на мультфільми, він перекладається на ігрові форми роботи і закріплюється повністю учнями. Страшенно мені подобається ще цей проєкт тим, що дуже систематизований. Дітки можуть матеріал не тільки вивчити, а ще закріпити і узагальнити. Їм також він дуже подобається, в захваті. Але від вас забрали право давати домашні завдання. Згідно нової української школи. Тобто не лише вам надали права, в дечому вас її обмежили. А як ви гадаєте, чи це йде на користь? Ось ця нова українська школа, ви вже бачите правильно якісь наслідки. Як ви бачите, чи дітки стають дійсно тими, на кого сподівалися розрахувати таку систему? Чи вони не відсутність, відсутність домашніх завдань. Якщо дитина плідно працює протягом року, то домашнє завдання і не потрібне. Потрібні деякі тренувальні завдання і їх виконання. Для закріплення. Для закріплення. Так, тому що дійсно розвантажуємо діток, домашні завдання їм не даємо, але тренувальні завдання повинні бути. І це залежить вже від дитинки індивідуально. І від батьків. І від батьків. Так. Тут ми вже перейдемо з вами до розмови стосовно стосунків, які складаються між вчителем і батьками, вчителем і дітьми. Звичайно, що, ну, як ми вже поза кадром говорили, вчитель – це психолог. І тут вже будуть грати такі ваші вміння. Розкажіть тонкощі роботи із батьками і дітьми. Це цікаве питання, тому що інколи батьки покладають якісь надії на дитину, так? Вони хочуть ось, щоб вона добре знала там українську мову, а вона краще себе в математиці знаходить. Як ваша роль пояснити батькам, що прислухатись потрібно до дитини, а не до власних бажань? Навіть у цьому вашій роботі будуть складнощі. Ну, напевно, що мені здається, що на даний момент це питання не так гостро стоїть. Воно трошки знівелювалось вже, бо батьки усвідомлюють, що необхідно розкривати у дитині той талант, який вже присутній у неї, який даний Богом. У кожної дитини свої особливості. І треба знаходити ту родзинку і розвивати її. Але однозначно, що є компетентності, і ми розвиваємо повністю всі компетентності. І дитина має бути і освічена, але з одного боку, якийсь певний талант кожна дитинка має. Те, що їй дано Богом, треба розвивати, розкривати, спрямовувати шлях для того, щоб це все розкрити. Тобто ви можете стверджувати, що зараз батьки більше вам допомагають, аніж стають перепоною. Правильно? Звичайно. Так. А з дітками? Більше розуміння ми бачимо з боку батьків. Ось, і це найголовніше. Так, дійсно. Це дуже добре. Бо
І ми повинні усвідомити, вчителі зі своєї сторони, і батьки повинні усвідомити, що ми в дитині розкриваємо те, що дійсно можна розкрити. Бо кожен учень повинен себе комфортно відчувати в навчальному середовищі і під час освітнього процесу. Це найголовніше. От тоді, мені здається, не тільки можна розкрити дар, який вже дитинка природньо має, а помалі всебічно розкривати і наповнювати її. І тоді проблем абсолютно ніяких не буде. Всебічно розвинену особистість маємо. Так. Ну так, це завдання. Це ваше вже наступне завдання. Дивіться, в роботі із дітьми що найважче? Ну, якщо ми з любов'ю до дітей, і з натхненням кожного дня йдемо на свою роботу, то тоді наша робота не є важкою. О, я хочу подивитися, як ви приходите до капризної такої дитинки і кажете, ну я ж тебе люблю, і вона вас одразу починає слухатися. Ні, це не так. Звичайно, що звичайно, ні. Це дуже однозначно. Це потрібно витримати час. Тому і ми, і вчителі, кожен вчитель в якійсь певній мірі є психологом, який має знайти індивідуальний підхід до кожної дитини. Тому що кожна дитина особлива. Вона має свої особливі стадії якості. Розвитку, особливі якості, риси характеру. Кожна різна. І всі вчителі, я рахую, що ми це і знаємо, що знаходять індивідуальний підхід до кожної дитини. Щоб розкрити її талант, щоб навчити її. І, в принципі, наші дітки відчувають, мабуть, це те тепло, яке ми віддаємо, тому що з любов'ю, з повагою завжди. Сьогодні, наприклад, святковий день в школі, і так само приходять не лише наші учні, а й приходять ті учні, яких ми випустили. Так само вітають нас із святом, бажають нам всього найкращого. І це, знаєте, дуже добре, що коли тих діток, яких ми випустили, коли вони приходять, коли вони з любов'ю згадують, куди ми їздили, які уроки були, коли старші дітки приходять, 11 класи, можна ми у вас посидимо за партами, де ми сиділи. Мені здається, що з цією новою українською школою не так вже і дуже важливо. І не є великою проблемою, якщо дитинка 1-2 хвилини покапризує на уроці. Вона має на це право, на релакс. У нас, до речі, у проєкті, за яким я працюю, дійсно є час для релаксу. А коли має вчитель право на релакс? Разом з дітками. Ми упоєднані. Ми упоєднані з ними. Ні, ні. Ми кожну 1 хвилинку з користю витрачаємо. Навчання – це навчання, а релакс – то релакс. Ну, це правильно, дуже цікаво. І хочу запитати вас у порівнянні з новою українською школою і як раніше навчалися дітки. Дисципліна, звичайно, повинна бути. Якщо раніше вчитель міг собі дозволити прикричати на дитинку, якось так, а ну всі сіли, якимось таким тоном, то зараз це все робиться через гру. Як ви гадаєте, такий метод краще впливає на дітей? Вони не стають більш, я навіть не знаю, ну на російській мові, розбаловані? Чи вони сприймають такий метод? Сприймають. Однозначно сприймають. Через те, що це психологічно розвантажує дитину, а для розвантаження обов'язково потрібно дати час, бо якщо дитинка, тепер повертаюся до попереднього, хоче покапризувати і трошки відпочити, то вона це повинна зробити, бо інакше плідної і корисної роботи не буде. І результат ми не отримаємо, як би ми не добивалися. Так що я вважаю, що якщо вона хоче трошки відпочити, вона відпочиває, але вона все рівно чує і усвідомлює, бо знає, що має бути старанною, серйозною і показати рівень своїх знань і свою роботу. Далі збирається за секундочку і починає виконувати завдання, і все супер. Знаєте, тепер дуже багато, наприклад, дуже багато фізкультхвилинок і на уроках англійської мови. Але такі фізкультхвилинки із змістом саме, що вони і якби і відпочивають дітки, але вони і навчаються одночасно. У нас взагалі надурили дітей. Ні, я би так не сказала. У нас взагалі для емоційного розвантаження ми на початку уроку і в кінці співаємо пісеньку з танцями, з рухами. Ну, це і внуші, і в інтелекті, так само. Ми пісеньки вивчаємо. І плюс ще по 2 фізкультхвилинки протягом року. І навіть у вас так, і уроки, я знаю, на свіжому повітрі. Так, так, звичайно. А знаєте, уроки на свіжому повітрі. Колись було у Сухомлинського, школа під відкритим небом. Все нове, добре забути старе. Звичайно. Можемо і так сказати. І тепер трохи далі. Ми проводимо уроки у нас під відкритим небом.
є і уроки читання, і плануємо наша школа, планує школа Open Air уроки під відкритим небом. І вже впроваджують, у нас деякі дівчата так само впроваджують. У нас в другому класі, в другому А-класі так само вчитель бере діток, вони мають свої ці індивідуальні коврики, і вони йдуть. Ну, звичайно, що це коли хороші погодні умови, можна це все робити. Коли тепло, вони сідали, йшли щитинками і читали. Діткам дуже подобається. Дуже гарно. Зараз ми з вами також ще в одну групу граємо. Давайте з вами складемо формулу ідеального вчителя. Має бути 10 слів по одному від кожного вчителя. Починайте. Взаєморозуміння. Угу. Повага. Далі. Розум. Любов. Старанність. Терпіння все ж таки. Наполегливість. І? Сконцентрованість. 10. Ні, 8. Доброта, доброзичливість. Да, як ми однаково сказали, доброта до дітей. Доброзичливість в квадраті. Ну і головне, вчитель повинен любити цю професію. Своєю професією, однозначно. Через те ми і сказали в другому пункті – любов. Любов в широкому розумінні цього поняття. І до дітей, і до професії. Однозначно. І до того, що ти робиш, і віра в те, що ти робиш. Так, я вам гарно дякую. І наостанок питання. Ми все ж таки поза ефіром говорили, чи це жіноча, чи чоловіча робота. Якщо не зачіпати якісь такі, ну, дуже високі питання, з моральної точки зору, чи чоловік фізично, звичайно, він витримає таке напруження психологічно. Вони у нас такі стійкі, щоб витримати 30 дітей, які будуть псувати іноді нерви. Колись, якщо брати давно, то і, наприклад, і педучилище, і інститути випускало дуже багато вчителів, саме чоловіків-вчителів. Колись і в Мукачеві були вчителі-чоловіки. Ну, можливо, так склалися якісь певні умови, певні обставини, що чоловіки пішли, ну, масово були часи, коли 90-ті роки, коли вчителі масово йшли зі школи. Вони шукали себе в інших, тому що вони мали, якби, мали всі сім'ї, їм треба було приділяти увагу, так. Так, і тій родині, і своїй шкільній. Це, звичайно, важко, тому що чоловік – голова сім'ї, але з психологічної точки зору все ж таки. Ну, от уявіть, що на вашому місці на урок приходить чоловік-вчитель. Як ви гадаєте, кому легше це все витримати, жінці чи чоловіку? Напевно, жінка ж має, так, звичайно, вона ж має до дітей якийсь свій так, підхід. Жінка, мати, жінка, дитина – це поняття дуже тісно пов'язані. І через це, напевно, що нам здається, що жінці краще буде вчити. Можливо, так, чоловіки скажуть по-інакшому ті, які працюють вчителями. Ось після цієї розмови чоловіки мають визнати, що це жіноча професія і цінувати її, звичайно. І я взагалі завжди говорю, що будь-яка професія, яка вимагає, ну, розумової діяльності, вона набагато важча, набагато складніша. І тому, я думаю, вчитель – це просто одна із найсуперважливіших професій, звичайно, після лікаря, можливо. А можливо і на рівні. Можливо, навіть і на рівні, так. Але щоб не образити просто вчителів, чоловіків, тому що є в старшій школі багато… Так. Звичайно. Багато чоловіків, щоб вони на нас не образилися. Ну, але старша школа, звичайно, це не те, що початкові класи. Да. Тому що в старшій ти можеш взяти собі якийсь день, там стільки годин, там ти вже і графік складеш. Це вже, звичайно, зовсім інше. Можливо, тому що ще чоловіки повинні забезпечувати. Ну, якби чоловік забезпечує свою сім'ю, а так, колись того матеріального забезпечення, можливо, не було. Тому і багато чоловіків пішло зі школи. Можливо, зараз пішли вони реалізовуватися в іншій сфері, в інших сферах. Можливо, зараз вони похлинуть на навчання і стануть вчителями, і буде у вас конкуренція. Тому ви дуже цікавимось конкуренції, ми лише за. Через здорову школу українську прийняли. Ну так, це дуже класно. Здорова конкуренція завжди гарна. Так, ви пам'ятаєте своє домашнє завдання? А домашніх завдань в українській школі немає. А ви в моїй школі, ви сьогодні в моїй школі, яка не підкоряється новій українській школі. Давайте, пригадайте свої перші уроки, які це були емоції. І взагалі, який це був урок, з якими дітками, коли це можливо? Я пам'ятаю емоції з другого свого уроку.
перший забули. Ні, я його пам'ятаю, але перший урок якось був такий завчений. Я робила те, що я повинна була зробити, що мені мої наставники, методисти говорили, бо я не маю їх підвести. Це ж відповідальна робота, я перед дітками стою. А от коли я вже проводила другий урок свій в житті, то я зрозуміла, що себе потрібно віддавати діткам. І уроком керують дітки. Мій матеріал, так. Мій матеріал повинні викласти, мій діток повинні навчити, але все ж таки уроком керують вони. І я зрозуміла, що живий урок, істинний урок – це не завчений урок. Було страшно? Ні, було цікаво. Я ж досягла своєї мети, я була рада із-за того, що я стою перед дошкою, перед дітками. Ну це класно, а у вас який буде? Ну, напевно, перші уроки були уроки, які ми давали в педучилище, коли навчалися в педучилище. Там була практика, там були пробні уроки. От тоді було страшно, коли давали ми перші уроки, знаєте, і ну, в ті часи, можливо, був і мандраж, можливо, то все вчило, неможливо, а то все і вчилося, той конспект вчився. І по заученому, розумієте, як кажуть, крок ліво, крок право. Так, а вже коли ми пройшли практику, потім ми в педучилищі мали 2 місяці практики такої безперервної. Ми вже в школах були, да. І вже потім, коли ми прийшли в школу, воно вже не так. А з часом досвід. Ми з бажанням йшли. У нас вже було дуже багато ідей. Ми хотіли їх втілити в життя. Да. І побачити, чи це дійсно можна реалізувати. Але тоді, напевно, не всі ідеї вдалося реалізувати, і зараз ви маєте набагато більше. Звичайно, вже всі, бо молодий спеціаліст, і спеціаліст вже стажем, з досвідом. Але хоч все рівно в нашій практиці все життя потрібно вчитися. Вчитель повинен вчитися все життя. Через те він і вчитель. І тепер, ну ж, така концепція, що учні повинні вчитися все так само, все життя. Так, як і ми вчимося, в нас завжди щось нове в професії. Інколи, можливо, навіть учні вас навчають, і щось учні, розкажуть таке цікаве. А ми їм дозволяємо це робити. Да. Їм дуже подобається, коли вони щось навчили вчителя. Це і дуже добре, коли учень може краще навчити, за свого керівника, за свого вчителя. За свого наставника. Це ваша мета – зробити учень, який буде кращий за вас. Я вас ще раз вітаю, дуже вам гарно дякую за те, що ви звітали до нас. Я дуже рада, що такі вчителі є у нас, які віддаються роботі, які дійсно люблять це, які приймають свою роботу як покликання і не відступають, як ви сказали, ні шаг вліво, ні шаг вправо. Я думаю, що в нашому місці всі такі вчителі. Варто на це сподіватись, тому що це дуже-дуже-дуже відповідально. Дякую вам ще раз. Наостанок, можливо, щось скажете нашим глядачам і своїм колегам. Ми всіх колег щиро вітаємо від серця, від душі, з таким професійним святом. Бажаємо, по-перше, терпіння, здоров'я, по-перше, терпіння, натхнення, наснаги і, напевно, Божої благодаті. Приємно. Творити, не згасати. Завжди бути в русі і бути найкращими, бо ми того варті. Дякую вам дуже гарно. Буду прощатися вже із вами, і з нашими телеглядачами. Зустрінемось з вами у наступній програмі.